А я фотограф, фотограф з Києва. О, це якраз супер. Слухай, Настя, таку холодну погоду дуже важко стильно виглядати, але тобі це вдалося. Розкажи, будь ласка, де купували ці речі, скільки коштують? Це прям питання з зірочкою, але у мене від українського бренду, власне, джинси, це Нуга. Десь в діапазоні, мабуть, трьох, десь так. Боти, це Кочаровська. З українського ще є кап, власне, Мотрічка, Мотріч Студіо. Клас. Да, все українське, це ось тут, це любов. Так, а рюкзачок в тебе дуже стильний, покажи нам всім. Зараз український бренд також, да. Так. Дуже-дуже-дуже-дуже стильно.